Привіт, Політех! Це черговий випуск новин КПІ Today. Я Наталя Ступанець, і якщо ти весь тиждень наполегливо вчився, працював та провтикав всі новини, тоді ця програма саме для тебе. Минулого тижня відбувся крутий іміджовий для КПІ конкурс інноваційних проєктів «Сікорський челендж 2014». Проєкт входить стартап-школа, бізнес-інкубатор та три венчурних фонди. Учасники інкубатора захищали свої розробки, а переможці отримали інвестиції для реалізації своїх проєктів на загальну суму більш ніж 23 мільйони гривень. Зокрема, 13 мільйонів дісталося проєкту Романа Андрушенка, який розробив розвідувальний дрон «Spectator». А 21 жовтня НТУ КПІ відвідали надзвичайні і повноважний посол Індії в Україні Раджив Кумар Чандер і аташе з питань оборони Сідхарта Сант, які обговорили з керівництвом співпрацю між індійськими вишами та КПІ в освітній і науковій сферах. А ще індійцям наш дрон показали. Слід за СРС-кою свого голову обрала і студрада. Серед двох кандидатів зі значною перевагою у голосах переміг старожил студентського самоврядування Дмитро Афанасьєв. Програму роботи студради на наступний рік можна подивитися тут. А повне відео тут. Але можете не дивитися, окрім парочки командних питань, нічого гостренького. До речі, студрада КПІ вирішила підтримати кандидатуру колишнього голови СРС Діма Залузького на звітно-виборчій конференції профкому, що має відбутися у листопаді. Опозиційний кандидат на конференції профкому. Ось де справді буде весело! Проект мас-медіа-центру КПІ, він же Юнімедіа, став для багатьох несподіванкою на початку осені. Але чим далі, тим більш чітких образів він набуває. Якщо спочатку медіа-відділ виглядав як спроба адміністрації створити серйозне телебачення на противагу студентському, то зараз він скоріше позиціонується як майданчик для творчої реалізації студентів. Серед КПІшників був проведений конкурс на репортерів, ведучих та авторів програм, на який прийшло більше сотні бажаючих. КПІшники презентували проекти передач, що мають з'явитися в найближчому майбутньому в університетському медіапросторі. Чому преподаватель ненавидить своїх студентів, ну, образно говоря? Ізначально перші 3-4 випуски я планую зробити як самої предісторії, ну, розказати людям, хто таке моба, як вона з'явилася і як кіберспорт розвивався. Hello, my name is Игорь, і я почну одразу зі своїх передач. Значить, всі ми любителі музики, то і інакше. А організатори пообіцяли забезпечити студентське шоу студію з професійним обладнанням. Давно пора. Відбулася зустріч з міністром Булатовим. Футбол. Вища ліга футбольної асоціації студентів Києва. Після перемоги над Драгоманово політехнік вийшов на авіатор з НАУ та, на жаль, програв цей принциповий матч з рахунком 2-1. Зараз КПІшна збірна займає в турнірній таблиці 9-те місце. І зовсім інша картина у баскетболі. В турнірній сітці Ліги монстрів наш політехнік вирвався в лідери, обігнавши команду ДИМ з рахунком 74-72. І ще одна КПІшна команда «Титан КПІ» піднялася на 4-те місце. Починається осінній марафон факультетських конкурсів краси і талантів. Вже 29 жовтня відбудеться містер лінгвістики, 3 листопада містер на ХТФ, а 5 на ФСП та ФБТ. До 26 жовтня можна зареєструватися на КПІ БАЛ, а 27 жовтня стартує КПІшний чемпіонат з футзалу. На водоймі Козинці, що під Києвом, 28 жовтня відбудеться чемпіонат КПІ з риболовлі. І таке, виявляється, є. А до 2 листопада триває реєстрація на чемпіонат зі стрільби. З вами був КПІ Today. Одягайтеся тепліше, не хворійте та залишайтеся в темі разом з КПІ TV.